А зараз мова піде про арифметичний квадратний корінь. Всі теоретичні факти викладені у рубриці «Теоретичні відомості» на екрані, а ми з тобою обчислимо зараз наступні числові вирази. Значить, для того, щоб знайти числове значення виразу, ми маємо знайти корінь із числа 25. Значить, 4 помножити. Коренем з числа 25 є число 5. Нагадаю, чому. Тому що 5 у квадраті дає число 25, тобто цей підкореневий вираз. Мінус 2 помножити, а корінь із 169 – це число 13, тому що 13 в квадраті дорівнює 169. Отже, 4 помножити на 5 – 20, 20 мінус 26 дорівнює мінус 6. Числове значення виразу знайдено. Знайдемо числове значення наступного виразу. 5 помножити на 1,1. Тому що 1,1 у квадраті – це 1,21. Тобто 11 у квадраті – це 121. І відокремлюємо дві цифри справа наліво комою. Додати корінь з 9 – дорівнює 3, дужку помножити на 2. Обчислюємо. 5,5, додати 3, 8,5, помножити на 2, дорівнює 17. Числове значення виразу знайдено. Обчислити даний вираз можна двома способами. Перший – піднести до квадрату суму, а другий – обчислити значення в дужках та піднести його до квадрату. Так і зробимо. В дужках маємо 3 плюс 1 восьма, 0,64, добуваємо корінь квадратний, це 0,8. Підносимо до квадрату. Дорівнює 1 восьма помножити на 0,8, це 0,8 розділити на 8, тобто це 0,1. Отже, в дужках 3,1 і в квадраті. А щоб піднести 3,1 до квадрату, треба виконати дію множення або скористатися таблицею квадратів. Це буде 961. Але треба відокремити дві цифри комою справа наліво, тож відповідь 9,61.